Фахову оцінку послухаємо. Олексій Ваганець, заступник генпрокурора України з 2014 по 2015 роки. Доброго вам вечора. Добрий вечір. Отже, пане Олексію, тут намагаємось зрозуміти, до чого тут Кримінальний кодекс України, стаття 438, порушення законів та звичаїв війни. Можете розтлумачити, за що саме генпрокуратура саме озвучила таку частину нашого Кримінального кодексу? Ну, мені тяжко дати достовірну відповідь, яка ґрунтувалася на матеріалах кримінального провадження, бо я з ним не знайомий. Я тільки маю ту інформацію приблизно, що і ви, і засоб масової інформації. Звичайно, що теж, коли я не є фанатом і прихильником ні від Медведчука, ні Козака, але для мене не зрозуміла кваліфікація їхніх дій, що можна пред'явити у вину конкретним двом народним депутатам, коли почитати об'єктивну сторону цього злочину, за яким зареєстрували кримінальне провадження відносно цих осіб. Це перший момент. Другий момент, як я розумію, я не є, може, великим фахівцем в галузі військових злочинів, але розумію, ну мені так здається, що перш за все суб'єктами цих злочинів повинні бути працівники військово-цивільних адміністрацій, керівники збройних формувань, командири військових частин там і так далі. Розумієте? А цивільні особи, тим більше ті, які знаходяться у місті Києві, далеко від цих бойових дій, як можна порушити ці закони ведення війни, дуже складно сказати. Так, пане Олексію, ви знаєте, прошу. Да, я просто єдине, що хочу сказати, що я думаю, так як і ви, я, наприклад, після застосування санкцій відносно цих осіб, не чув будь-якої інформації про те, що раніше, що відносно цих осіб вже зареєстровані кримінальні провадження і проводиться досудове розслідування. А тепер виявляється, що ще в одному із місяців 2019 року відносно цих двох осіб було зареєстроване кримінальне провадження Служби безпеки України і проводиться розслідування. Там теж, якщо за статтею відмивання брудних коштів, тобто легалізація коштів, які здобуті незаконним шляхом, можна ще говорити, що їм інкримінується також і підготовка до вчинення державної зради. Таке враження, як будто б вже переписали кримінальний кодекс, і ніхто навіть не заглядає в того, туди, що є складом, конкретним складом злочину, тобто кримінального правопорушення. Пане Олексію, тут ви знаєте, з цього нагромадження, як то кажуть, всього, що закидається, хотілося б зрозуміти, яка кінцева мета. Бо, дивіться, просто інформація, яку можна знайти отак от, відверто в мережі інтернету. Відкриваю я «Нове время», наприклад, бізнес-портал, де пишуть статки пана Медведчука. Йому належить разом з дружиною 97 компаній. 44 Кіпру, з Кіпру 15 українських, 12 російських, 11 з британських, Віргінських островів, 5 болгарських і 2 британські. Всього 12 різних юрисдикцій. І так і інше, і тому подібне. Пан Медведчук, він є ж народним депутатом. Він був в політиці. І він був юристом. Тож, в мене питання, якщо дійсно тут перевіщення своїх там обов'язків, декларація, просто декларація. Чому саме тут нема конкретних дій? Можливо, тут і не РНБО, а тут інші органи, структури мають цим займатися. Тож до цього якоїсь претензії нема, а от по факту ми маємо і державну зраду, і все, що ви перерахували. Так кінцева мета цього, як це назвати? Ну, я більше, якщо ви мене питаєте як громадянина України, то я більше що все-таки мова йде про політику. Бо, знову ж таки, якщо ми застосували до цих двох осіб санкції, відповідно до вимог, відповідно закону України. І мова йшла про те, що там використана інформація Служби безпеки, про те, що в цих діях цих осіб являються ознаки фінансування тероризму, то я чого-то вважав, що треба було реєструвати кримінальне провадження за ознаками цього злочину і конкретно пред'являти претензії цим двом особам, якщо є такі докази, що вони вчинили саме це кримінальне правопорушення. А коли, чуєте, коли мова йде... Да, реєстрація кримінального провадження за статтею 438, то для мене це дивино. Ну і останнє, що я хотів би вам сказати, так, щоб ви всі не переймалися, що наш кримінальний процесуальний кодекс України виписаний так, що сам факт реєстрації кримінального правопорушення нічого взагалі не означає. Нічого не означає. Я цю статтю критикую саме 2012 року, коли був прийнятий проголосований вночі цей кримінальний процесуальний кодекс України. Дякую. Оця стаття може використовуватися лише в політичних цілях, або для зведення рахунків, вибачте, бізнесменів з іншими своїми партнерами і так далі. Зрозуміло. Дякуємо вам. Олексій Баганець, заступник генпрокурора України з 2014 по 2015 роки. Пане Олеже.